Ви вмієте гарно говорити українською? У вас поставлений голос? Якщо ні, то все це можна зробити, тим паче. Андрій Бурлуцький у цьому просто майстер. Він до нас вже завітав в студію зраночку. Заслужений артист України, бізнес-тренер з комунікації. Андрій Бурлуцький ще представлю. Доброго ранку, пане Андрію. Мені дуже приємно бути з вами сьогодні. Доброго ранку всім телеглядачам. Навзаєм. Давайте навзаєм. Я вибачаю. О, я так і знала, що зараз у нас ми будемо проходити мовний університет. Звичайно. І ми не проти. Ми не проти. Я на роботі. Так, ми теж. Давайте розпочнемо з того, як загалом викладати онлайн от такі тренінги із бізнес-комунікації, ну і власне із постановки мови. Угу. Питання дуже слушне і нагальне. Справа в тому, що світ змінюється щосекунди, і ці зміни неминучі, як сказав ще Мілтон Еріксон, автор гіпнозу. І, власне, його техніки лягли в основу НЛП. Світ змінюється і зараз змушує нас виходити в онлайн. В цьому процесі для мене дуже важливо не втратити користь, тому що онлайн – з моєї практики, з мого досвіду я бачу це, з'їдає десь 30-40% саме енергії, яку ти передаєш слухачам, студентам, коуч-сесія, це може бути індивідуальна або групове заняття. І з одного боку, це дуже-дуже гарні перспективи відкриваються, тому що зараз, власне, з дому я проводжу тренінги для країн Кавказу. Я звучу в Казахстані, це може бути Молдова, це може бути весь світ, правда? І це дуже добре. З іншого, доводиться трансформувати всі свої вправи в онлайн-формат. Інформацію дещо трансформувати в онлайн-формат. І, звичайно, в цьому процесі найважливіше, щоб була користь, щоб це було цікаво, щоб втримати увагу, так. А в онлайні дуже важко сприймати інформацію, якщо вона суха. Тому гумор важливий, розрядки важливі, зацікавити в тому числі інтонаційно, тому що розмаїття подачі інформації – це той час, 21 століття, коли форма, на жаль, перемогла суть в багатьох-багатьох контекстах. От, Андрію, от коли ви викладаєте, так, що найбільше заважає людям говорити українською гарно, такими питомими фразами, питомими словами, інтонацію поставити, що заважає? Я думаю, контекст історичний, перш за все, коли століттями цю мову витравлювали, випалювали і так далі. Зараз у нас є всі можливості для того, щоб в Україні говорити українською. І тут перше – це бажання людини, а по-друге – щоденне вдосконалення. Тобто, я не знаю цього слова, мати звичку треба зазирнути в словник, перевірити. Зараз це інтернет дозволяє, онлайн-ресурси, будь ласка, онлайн-словник української. Всі відмінки, всі наголоси, все є. Просто зазирніть туди, і ви вже ніколи не припуститесь помилки. Не бійтесь заглядати у словник. Це пишний яр, а не сумне провалля. Ой, як це? Ну, просто бальзам для душі. Просто. Ви говорили про те, що зараз форма переважає над змістом. Чому саме так відбувається? Так складається в усьому світі. Ми бачимо TikTok, є зміст. Подекуди часто його немає, а форма є, бачите? І це тренди всього світу. Ми можемо, ну не ми, а хтось може, скажімо так, завернути, упакувати продукт, не дуже якісний, в яскраву обгортку, і ми бачимо, що в інтернеті це продається, це купують. Це означає, що форма перемагає. Ну і був дуже цікавий досвід, одного разу провели дослідження, коли перевдягли людину, чоловіка, який нічого не розумів в науковій конференції медиків, йому написали текст, але він був артистичний, він вийшов із подачею, дуже впевнено це говорив. І медики слухали повну маячню і повірили в неї. От що харизма, доводить. Харизма. Харизма, енергетика, впевненість, власне, мовленнєвий гіпноз.
Це значить, що будь-що можна людині, ну, загіпнотизувати людину, якщо мати таку певну, абсолютно певну подачу. Так. Абсолютно так. І це є мовленнєвий гіпноз. Власне, цим я в Україні зараз займаюся. А от які фішки є? От які секрети? От хоча б там, ну, декілька нам назвіть. Такого гіпнозу. Це дуже дорога інформація. Ну, будь ласка. Ексклюзив для наших глядачів. Кілька вправ, аби ми розуміли, про що мовиться. І, добре. Можливо, кожен з нас спробував. Візьміть будь-який політичний лозунг, так. І це буде гіпноз. Весна переможе. Угу. Жити по-новому. Весна прийде, саджати будемо. Ніхто ж не уточнював, що саджати, що? Кого саджати так. І так далі. Гіпноз – це коли ми підставляємо те, до чого нас підштовхують. Але ми що зробили? Ми не поставили запитання, уточнюючи, що саме, коли саме, хто сказав, чому це дійсно так, чи так це насправді. І от в цьому і полягає гіпноз. Тобто, коли говоримо загальними фразами, а людина підставляє кожна своє. Кожен має своє вже на увазі, так. І нібито ця загальна фраза, а вже стосується кожного і болить кожному. А біда в тому, що ми не уточнюємо, ми не ставимо запитань. І якраз сьогодні в бізнесі коучинговий формат, коли ти ставиш правильні, відкриті запитання, що ще відкривається, які можливості відкриваються нам з цим, що ще стає можливим, куди ми будемо рости, де буде розвиток, в якій сфері. Ми ставимо широкі, отакі, які підштовхують нас до змісту запитання, і людина зростає, відповідаючи сама на ці питання, які вона сама собі не ставить. До речі, жест Трампа. Запам'ятаємо. Трамп вже не образ, йому вже не страшно. Погано скінчив, ви думаєте? Наскільки я знаю, ви, окрім викладання, ще й озвучували фільм. Один із моїх улюблених героїв, Шерлок, говорить вашим голосом. Кілька фраз продемонструйте. Прямо у студії. О, як Ватсоне, говорив... Ватсоне, ви все зіпсували. Клас! Ватсоне, як це виправити? Так, я коли озвучив, власне, більше 2000 фільмів, я збився з ліку і перестав це робити. Багато було дубляжної роботи, і моя особлива гордість в тому, що мої студенти вже дублюють для кінотеатрів в Україні, і ці голоси вже знані, і ці голоси ви чуєте постійно, і коли вони приходять на студію, нову студію, наприклад, так, пропонуючи свої послуги, їм говорять, у кого ви закінчували? Вони говорять, у мене викладав Бурлуцький. Все. А, це беремо, це бренд. От бачите, як класно, коли викладач – це ваша візитна картка. Слухайте, ну все, мати такого викладача вже пощастило в житті. А от якщо говорити так про тонкощі дубляжа взагалі, от одна справа, так, у кіно, у телебаченні, ми можемо щось зіграти мімікою, жестом, от як ви вже говорили, жест Трампа, так. В дубляжі, якщо ми говоримо тільки про голос, тут як передати цей спектр емоцій? Важче? Звичайно, аудіоканал взагалі дуже цікавий канал подачі інформації сприйняття, який був, я думаю, недооцінений. Зараз такий час відео пішов з Ютубом, з Інстаграмом, з Тіктоком. А тепер бачите, буквально місяць тому перевернувся світ і Клабхаус вийшов, так, з аудіоканалом. Чому? Наїлися відео і зрозуміли, що справжнє, як Сократ говорив, заговори, щоб я тебе побачив, людина говорить і видно суть кожного. Що він говорить, як він говорить, так, з подачею і так далі. В дубляжі те саме. Ти маєш передавати дійсно весь спектр емоцій. Для цього треба технічно, бездоганно володіти голосом. Більше 4 годин на добу актор не може працювати, тому що це буде підсаджувати голосові зв'язки і, власне, шкодити здоров'ю. Гігієна голосу є таке поняття. І тут ти маєш робити все. Ти маєш бігти, займатися сексом. Ну, схожий. Схожий малюнок. Ти маєш вміти все. Ти маєш цілуватися. Як?
що і отак і все. І все. Так скромно. І все. Ну, дивлячись, який поцілунок. О, ти маєш кричати. Ей! Польотний звук. Ти маєш вміти шепотіти. Ти маєш робити дуже сексуальний голос і таку, знаєте, зачаровану подачу. Субтон називається. Ти маєш озвучувати мультики і говорити за якихось звіряток. Ти маєш говорити за дітей. За старих, за будь-кого, кого заманеться. Слухайте, у мене одразу магія якась просто. Десяток людей, причому я чую голос, перед а в мене очима, просто перед очима ці образи. Так, і реклами, власне, в ті роки, коли я писав дуже щільно реклами, от вчора я писав рекламний ролик, третина реклам в Україні озвучена моїм голосом. Кожна третя реклама. А наскільки важко от людині, яка взагалі далека від дубляжу, от навчитися дублювати фільми і озвучувати голосами будь-кого? Тут дуже хороше запитання. Велика частка успіху залежить від природних даних. Є такі люди, у яких є таких 5% всього в світі, у яких від природи красиві поставлені голоси. Вони заходять і скрізь їх чутно, вони резонують і так далі. Їх мало. А якщо є здібності, до речі, я до них не належу. Все, не що не. Я зробив, це чисто технічна робота. І на кафедрах сценічного мовлення ми говоримо, викладачами сценічного мовлення не народжуються, ними стають. Це дійсно те, чого можна навчитися. До речі, чого навчитися – це українською. Всі говорять, чому навчитися. Чому – це почему. А навчитися можна чогось і чогось навчити. Так. І невеличкий урок. Отже, дійсно, є техніки, які дозволяють розпрацювати діапазон, зробити яскравим інтонаційний малюнок, додати справжніх емоцій в голос і далі треба вживатися в образ, в роль, яку ти бачиш на екрані. Оце найскладніше. Тут треба частка таланту і, знову ж таки, частка технічної роботи. Тому що талант, сказав Станіславський, це 1% успіху і 99% – це праця над ним. Робота і ще раз робота. Робота. От взагалі, якщо ми говоримо про озвучування, так, що найскладніше дається? Найскладніші моменти. Можливо, героя якогось, можливо, вживатися так, у цій ролі. Чи залежить оця складність від героя, якого ви озвучуєте? Звичайно. Треба, щоб був збіг образу максимальний актора і тебе. Це може бути зовнішність навіть, це може бути звучання голосу, звісно. І це має бути такий психотип, щоб тобі було легко зразу вскочити в подібне. Так? Якщо герой далекий від тебе, ну знову ж таки, якщо там якогось старого такого батечка Фура в Боярді, це можна запросто озвучити. Якщо характерний актор, так? Але бувають дуже складні, от не йде роль і все. Отже, ти, можливо, не підходиш, треба просто поміняти актора і все буде дуже добре. Тому тут збіг грає дуже велику роль, відіграє, правильніше сказати. Відіграє велику роль. Ну, а от якщо говорити в голосі, так, ще настрій. Можна встати зранку, так, ну, взагалі, погано себе почуваєш, настрій такий, ну, якась втома. А потрібно йти і виконувати роль. Угу. Причому весело. Причому так, якщо весело, голос, ну, відчується це взагалі? Звичайно, голос – це частина організму. І він почувається так, як почуваєтесь ви. Зранку дійсно є таке, що важко роззвучатися, особливо професійно. Так? Треба розпівуватися, дихальні вправи зробити, так. Голосові вправи зробити і так далі. І поїсти дуже важливо перед тим, як звучати за 2 години. Не їсти, чого ви знаєте, горіхи, насіння, солодке, яке в'яже голосники, голосові зв'язки. Це все гігієна голосу. Цього всього треба дотримуватись максимально. І при цьому, дійсно, якщо у вас є зранку цей позитив, цей заряд, ви встаєте і зазвучали на весь світ, це бадьорить, і у вас заряд енергії на увесь день.
супер. Я знаю, що ви, окрім того, і тренер з ефективних комунікацій. Наскільки голос впливає, і от подача загалом впливає на вилаштування цих ефективних комунікацій у бізнесі, припустимо? Так, ми вже почали так побіжно з вами з того, що форма перемагає. Якраз голос – це подача. Голос – це дуже-дуже важливий елемент впливу. І я все ж таки думаю, що 50 на 50 – суть і форма важливі. Якщо ви готуєте публічний виступ, звичайно, у вас має бути вивірено все точно за суттю, за змістом і максимально ефективна подача. Вона, перш за все, в невербаліці, це наші жести, наша міміка, наша постава, наше положення тіла в пространстві, в просторі, коли ми ходимо, наприклад, сценою, чи стоїмо, який малюнок ми обираємо, що важливо в цій презентації. Далі, друге, перше, чому вірять люди, це фізика, пластика. Це перше зчитування інформації. Друге, це інтонація. Тобто, це... якщо ми будемо говорити постійно рівним таким голосом, нічого не буде. Нічого не буде. Так. За хвилину всі вимикаються і ніхто нас не сприйме. Третє, чому ще вірять люди, це цифри, так. Факти, так. Статистика. І лише по четверте, люди вірять словам. Угу. Ось такі, бачиш, можна спрогнозувати навіть, як людина сприйме інформацію. Звичайно. Так, тобто ми інтонаційно відіграємо, ми говоримо цифри, факти. Наприклад, якщо ми говоримо, починаємо якийсь спіч, так, ми спочатку наводимо якийсь факт, так, якусь цифру. Одна з технік говорить про це. Так, від якої так, відштовхуємо, так. Все, людина вже вмикнулася. Так, ніби. Дуже важливо в моменті самопрезентації, наприклад, вийти і сказати: «Доброго дня, мене звуть Андрій Бурлуцький, я провідний бізнес-тренер з ефективних комунікацій». І далі представити себе в цифрах. Досвід роботи, можливий, наприклад, моя цифра озвучання фільмів, чи скільки реклам я озвучив, чи скільки людей пройшло навчання, чи скільки років я в професії, і так далі, і так далі. Все це дуже важливо для масштабування особистості. На моєму сайті всі ці цифри є. Так, ну, ми обов'язково перевіримо. Запрошую. Наскільки складно було під час пандемії розвивати свій бізнес? Це виклик, як ми сказали, світ змінюється, це нормально. Я цей час максимально з користю використав через те, що я просто писав нові тренінги, перелаштовував програми під онлайн. І зараз це вже досить легко йде в ефір. І найважливіше для мене, що є зворотній зв'язок. Що люди пишуть, телефонують, пишуть листи і говорять про те, що це допомагає, це збільшує продажі, це покращує розуміння одне одного. Тому що ми дуже часто забуваємо про те, що слова для людей не означають одне й те саме. І в цьому є велике питання комунікації. Слова не означають те саме. І через це виникають непорозуміння, які ми вчасно не уточнюємо, звертаємось самі до себе, собі щось думаємо, і далі це виливається в конфлікт з людиною. От в чому головне питання комунікації. Бачите, я навіть не говорю проблема, хоча я міг би сказати проблема. Але ефективні комунікації, ненасильницьке спілкування і позитивне мислення вимагає від нас того, щоб проблему ми заміняли на запитання. Питання, запит. Ми уникаємо проблеми. Проблема – це те, що переді мною, те, що чи наді мною висне, це те, що потребує багато енергії і взагалі не викликає бажання це зараз вирішувати. Так? А запит, питання – воно має відповідь. Раз, ми знайшли і все. Тобто замість того, що у нас така проблема, потрібно вирішувати. У нас є питання. Як ми можемо вирішити це питання? Дуже так. Просто. Таке вже ніби легеньке таке. Бачите, ніби скільки не питання. Ви сьогодні отримали. Так. Ну, за це ми любимо нашу роботу. Тому що ось такий досвід отут, прямо тут і зараз. А до речі, от можете нам... Я от ще понаглію, ще більше вас використаю цей ефір. Такі техніки дати змовлення нам. Тут прямо. Які саме? Дикційні, голосові, дихальні, орфоепічні. От як налаштувати свій голос, давайте так. Якісь, от можливо, ми разом з вами повторимо. Угу.
А всі хочуть чарівну таблетку, а її немає. Тому, коли ми говоримо «дайте техніки», це те, що зараз в Клабхаусі відбувається. Це всі ж думають, що ви чарівник, що ви от дайте і ви даєте. Це, я можу дати, це, звичайно, буде дуже ефектно і красиво, але я знаю про те, що це не дасть користі. Тому, по розминаючи голос, ми можемо роззвучатися, викликати «фм», «фм», на «фм», «фм», легко на губи посилаємо звук «фм». Фм, фм. Можна взяти за уявну ниточку і витягнути на відстань руки. Фм, фм. Усмішка. Фм, настрій хороший. Фм. І ще більше. Фм. Є дрижання на губах? Так. Фм, фм. Оце резонуючий звук. Коли ми резонуємо, він виходить в кінцеву точку маски, якщо вже термінологією послуговуватися, і ми звучимо не завдяки голосникам, а завдяки резонаторам. Звук красивий, об'ємний, приємно забарвлений. А тобто, якщо, от, наприклад, цю вправу робити регулярно, що ми отримаємо в кінцевому результаті? Ми отримуємо звук, який ось тут, сантиметр перед губами, в кінцевій точці маски, він резонує, знімає напруження з голосників і нас чути скрізь без зайвих зусиль, без того, що ми гвалтуємо голосники, як робиться більшість людей, на жаль. Так, ми знаємо, що є люди, у яких проблеми, так, вони ніби затиск. Це найпоширеніша проблема. От я знаю, що і на радіо людей. Ніби той голос гарний, так ніби то звучить, але затискається. Так, і це дуже небезпечно, тому що згодом можна втратити голос, згодом будуть вузилки можливі, проблеми, які вже операбельно вирішуються. Тому важливо вчасно знімати ці затиски, а вони чисто психологічні, дуже багато, знову ж таки, проблем іде від мозку, до речі, голови. До речі, як психолог, ви також допомагаєте? Як виявилось, здебільшого це робота чисто психологічна. Чисто психологічна. Так. А далі вже технічна допомога, скажімо, в тому, щоб людина зазвучала, відкрила свій голос. А найскладніший звук для постановки – це А, як виявляється. А. А. Тому що треба відкрити рота і вільно А зазвучати наповну. І люди настільки бояться свого голосу, настільки бояться його відкрити, почути. Вони ніколи його не чули. Так. Ніколи не чули. І це вражає, коли вони його чують, і вони соромляться його, і тікають від нього. Невже це, я прозвучав? Невже це я прозвучав? Так. А це прозвучали вони. І от на моїх заняттях люди вперше чують власний відкритий голос. І вперше знайомляться з собою справжнім, так? Тому що голос – це зазвичай те, що зсередини йде. Те, що зсередини, те, що не підробне, і те, що показує наш внутрішній світ. Так. І я думаю, що коли людина починає працювати з голосом, так, вона стає більш упевненою у собі. Так? Звичайно. Ви надихаєте на це. Візуальний образ – наше завдання – поєднати з аудіальним. І от цей аудіальний не менш важливий, ніж візуальний. Тим паче з Клабхаусом. Наскільки я знаю, ви лауреат першої премії всеукраїнського конкурсу читців імені Лесі Українки. Чи можете зачитати один із її віршів чи кілька рядочків от на завершення для наших глядачів? Тим більше, що нещодавно святкували річницю, присвячену Лесі Українці. Звичайно. Завжди терновий вінець буде кращим, ніж царська корона. Завжди величніша путь на Голгофу, ніж хід тріумфальний. Так спередвіку було, і так воно буде до віку, поки житимуть люди і поки ростимуть терни. Але стане вінцем лиш тоді плетениця тернова, коли вільна душею людина поволі квітчається терном, гордо й одважно скидаючи з себе квітчасті покраси, тямлячи вищу красу, ніж ту, що кричить на майданах: «Гей, люди добрі, ходіть! Я кожному в руки даюся!» Путь на Голгофу величне тоді, коли знає людина, на що і куди вона йде.
не прагнучи інших тріумфів, тямлячи вищу красу, ніж ту, що з престолу гукає «Я з ласки Божої цар, бо гляньте, сиджу на престолі». Хто ж без одваги, без волі дає себе тернові ранець, сили не маючи досить, аби від тернів боронитись, Боже, пожаль з тієї крові, що марну колючку напоїть. Ліпше б вона на обличчі краскою втіхи заграла, очі комусь звеселяючи серед безжурного свята. Супер, дякую вам за такі прекрасні, чудові рядочки. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами у студії «Правда тут лайв» був Андрій Бурлуцький, заслужений артист України та бізнес-тренер із комунікації. Друзі, дякую, що переглянули це відео. Сподіваюся, вам було цікаво. І обов'язково підписуйтесь на наш YouTube-канал, аби постійно бути в курсі найактуальніших та найцікавіших подій в Україні. Ох, скільки ви корисного дізнаєтесь, подивившись наші відео. А для того, щоб бачити їх більше, тисніть дзвіночок, і ми будемо з вами завжди. Yeah.